Вітаю в ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Іван Плиска, комерційний директор ПрАТ «Закарпаття Обленерго». І будемо сьогодні говорити з ним про економію електроенергії. Ще багато цікавих тем обов'язково підіймемо. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Дійсно, от з початку року в Україні скасували пільги на електроенергію, і більше все ж таки українців почало думати, як економити. Тому, напевно, з економії з найприємнішого і почнемо. От розкажіть, будь ласка. Наразі для того, щоб економити електроенергію будь-якому споживачу, це є економія, це є встановлення там різної побутової техніки, там відповідного класу споживання. Тобто споживання класу А, електроенергія побутових пристроїв, які там найменше споживають електричної енергії. Плюс за необхідності, коли не потрібно там використовувати електроенергію, такі прості побутові речі, як відключення освітлення в приміщеннях, коли виходиш з цього приміщення. Тобто це так само такі по 1, по 2, 3 кВт, які в місяць, але ви економите. Другий як варіант – це встановлення зонних обліків, встановлення лічильників електричної енергії, які рахують електричну енергію по зонах доби. Тобто встановлення так званих двох тарифних приладів обліку побутових споживачів, плюс встановлення розумних систем обліку юридичних споживачів. Воно дає можливість там економити при розрахунку з постачальниками відповідними в нічні години. Наприклад, якщо у вас це побутовий споживач, ви придбали простий там тарифний лічильник, ви можете в нічні години доби, це там 7 ранку по 23 годину, економити на нічному тарифі. Тобто ви можете перенастроїти свою побутову техніку, наприклад, поставити її на ті ж пральні машини, посудомийні машини, поставити настрої так, щоб вони працювали в нічний період часу, коли електроенергія найдешевша, і споживати цю дешеву електроенергію. Тобто це так само якась можливість економити електроенергію. Угу. Чи справді потрібно вимикати електроприлади з розетки, до прикладу, якщо ними не користуєшся? Адже кажуть, що там через вимкнутий, знову ж таки, провід витікають якісь там кіловати і якесь нарахування? Вся побутова техніка, яка вона знаходиться в мережі, підключена до мережі, вона так само споживає електричну енергію. Вона в відключеному стані, але вона знаходиться в режимі очікування. Тобто в режимі очікування вона споживає так само якісь там мінімальні, але споживає. Тобто при цьому ви теж там втрачаєте на місяць там 1-2 кВт, але воно набігає. Так само і це разом. Тобто в будь-якому випадку всю побутову техніку, якщо вона вам не потрібна, її не потрібно тримати підключеною до мережі. Тобто це є і безпека, і економія в будь-якому випадку. Угу. Про зонні прилади обліку розкажіть трохи детальніше. Зонні прилади обліку, побутовим споживачам є можливість встановлювати зонні прилади обліку, тобто які диференційовані за періодами часу. Тобто лічильник електричної енергії програмується, параметризується, і він фіксує електричну енергію, яка спожита в різні періоди часу доби. Тобто з 7 ранку, наприклад, до 23 вечора – це є денний період. В денний період електроенергія найдорожча, у нічний період часу вона дешевша. Тобто гривня 68 – це денні години, 84 копійки – це нічні години доби. Тобто споживач, коли встановлює собі такі двотарифні прилади обліку, він може економити, перенастроюючи свою техніку і міняючи режим роботи опалювального обладнання, тобто встановлювати певні бойлери для нагріву води, тобто це саме енергоємні такі прилади. Він буде нагрівати велику кількість води у нічний період часу, а використовувати її в денні години. Тому це він буде економити на цьому дешевому тарифі, буде її нагрівати в нічний період, а при цьому використовувати її в денний період часу. Так само всякі пральні машини, інша техніка, яка може працювати в нічні години. Тобто споживачі так економлять, і воно досить так суттєво впливає на ціну і на вартість електричної енергії. Що можете сказати, наскільки споживачі обізнані в цьому всьому і наскільки користується це популярністю? На даний момент в Закарпатській області багато споживачів, які використовують там двозонні прилади обліку, їх кількість є досить значна. Тобто основна маса споживачів – це такі гірські населені пункти, які там не газифіковані, вони встановлюють лічильники тарифні, раніше мали можливість встановлювати собі електричне опалення, тобто вони
підпадали під дію закону і мали електроустановки цих споживачів, були обладнані електроопалювальні прилади, вони користувалися цим пільговим тарифом і споживали електроенергію за дешевим тарифом. Угу. А якщо можна трохи конкретики, от куди звертатися в разі виявлення бажання встановити, скільки це взагалі все коштує? Ну, для того, щоб встановити прилад обліку, ну, придбати сам двонаправлений прилад обліку, у нас це можливо зробити на офіційному веб-сайті. В кожному районі електричних мереж, де проживає районні споживачі, в яких районах вони проживають, в кожному районі в нас є наші відділення. Тобто в кожному з цих відділень споживач при бажанні може звернутися в це відділення, замовити послугу з влаштування вузла обліку, там він може прямо заплатити за вузол обліку і за встановлення вузла обліку. Ну, приблизно ціна однофазного лічильника порядка 1900 гривень, трьохфазного порядка 400 гривень, ну плюс його заміна орієнтовно гривень 400-500. От ви розказали про те, як можуть прості споживачі люди економити, чи є щось подібне там для підприємств, установ, закладів освіти? Ну, для юридичних споживачів, юридичні споживачі так само мають можливість, можуть розраховуватися погодинно. Тобто для того, щоб він розраховувався погодинно, юридичний споживач має мати обладнану свою електроустановку, обладнану автоматизовану систему комерційного обліку. Він має мати введену в промислову експлуатацію автоматизовану систему комерційного обліку, встановлений відповідний облік, який обліковує електричну енергію погодинно. І при цьому він може звернутися до відповідного постачальника електричної енергії, який запропонує йому комерційну пропозицію з врахуванням цього. Тобто він буде йому розраховувати його погодинно. Нічні періоди часу ціна на електричну енергію нижча, у пікові години вища. Тобто постачальник при видачі рахунку цьому споживачу може запропонувати йому вигідну комерційну пропозицію з врахування цих погодинних розрахунків, в залежності від графіку споживання цього споживача. Якщо в нього, наприклад, пекарня, він працює в нічні години, тобто електроенергія ті години дешевша, постачальник може йому запропонувати там вигідну пропозицію, і він буде розраховуватися по вигідній ціні. Тобто це йому в будь-якому випадку може бути вигідно. От продовжуючи тему лічильників, часто й до нашої редакції звертаються, десь я по Фейсбукам бачу публікації щодо повірки лічильників. Як це все має відбуватися, за чий кошт? Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Повірка лічильників. Ну, в населенні, в побутовому секторі за повірку лічильників виконує ОСР Закарпаття Обленерго. Тобто повірку лічильників виконуємо ми, і ми за це відповідаємо. Юридичні споживачі, повірку лічильників виконує власник, тобто там власниками приладів обліку є сам споживач. І сам споживач, коли приходить, закінчується період метрологічних характеристик, закінчується термін контролю його метрологічних характеристик, він має там звернутися, може до нас звернутися. Є в Закарпатті є центр стандартизації метрології сертифікації або в Закарпатті Обленерго. Тобто вони можуть до нас звернутися безпосередньо або в наші відділення, які знаходяться у відповідних районах, і ми виконуємо ці роботи для них. Інформацію про ці повірку лічильників, параметризацію можна отримати на нашому офіційному сайті, на нашому кол-центрі по номеру телефону 0800 50 16 20. І інформаційно-консультаційний центр у нас працює. Тобто цю всю інформацію, вона є дуже багато публікацій, в публічному доступі, це вся інформація є. А хто оплачує ці всі послуги? Ініціатор. Вартість повірки і виконує і оплачує ініціатор, який ініціює цю повірку. Якщо, до прикладу, у мене виникли сумніви стосовно роботи лічильника, куди звертатися? Якщо у вас є сумніви, аналогічно, ви можете звернутися в будь-який з наших район електричних мереж або на кол-центр товариства. Вони зареєструють вашу офіційну заявку і вийде наш працівник, там є термін, за який вони мають туди приїхати, знімуть ваш лічильник на експертизу, якщо є проблеми з самим приладом обліку. Якщо це віддалені якісь райони, ну, вони можуть безпосередньо звернутися в район електричних мереж, написати заяву. На підставі цієї заяви буде проведена перевірка його вузла обліку, після чого проведено експертизу і всі інші необхідні дії. Повернемося трохи до економії, але вже не надто законною. Та час від часу також з'являються повідомлення і на ваших сайтах, в соцмережах про виявлення крадіжок електроенергії. Які найпоширеніші типи і як взагалі от виявляєте? Ну, дуже багато крадіжок. Ну, в тих же самих таких районах, де відсутня газифікація, дуже багато крадіжок. Ну, крадіжки в основному це накиди на проводи, використання всяких неодимових магнітів, тобто які зупиняють роботу приладу
водообліку або позаоблікове підключення до електричних мереж. Дуже багато таких. В основному це основна маса всіх виявлених крадіжок. Відсотків, ну, десь 70 – це крадіжки в побутовому секторі. Тобто це крадіжки в населенні. Для цього в нас використовуються різні там прилади, які дозволяють нам наші працівники, які спеціально там пройшли навчання та виконують, мають право виконувати ті всі роботи, проводять відповідні замери навантаження на лініях 0,4 кВт, аналізуючи це споживання фактично самих споживачів. Ну, проводиться моніторинг, так званий, аналітика проводиться, і ми бачимо, де є велике ріст навантаження на лінії, при цьому споживання на цій лінії дуже мале. Тобто, що лягає на рахунки, а фактично відпуск від тієї лінії відбувся. Тобто, ми моніторюючи ці, отримуючи, аналізуючи ці дані, ми бачимо, що на цій лінії не йде баланс. Тобто, ми бачимо, що там є якась крадіжка. Для цього в наших спеціалістів є інспекція, служба безпеки, які виїжджають на місце і виявляють такі всякі позаоблікові накиди на провода, втручання в роботу лічильників, встановлення самих неодимових магнітів. Для цього в нашому товаристві встановлюється на лічильник електричної енергії спеціальні стрічки, індикатори магнітного поля, тобто які фіксують вплив на лічильник якимось сильним магнітним полем. От чи вдається цих крадіїв, порушників притягнути до відповідальності і штрафи, наскільки знаю, також передбачені за ці дії? Так, згідно правил роздрібного ринку, кодексу комерційного обліку, правил роздрібного ринку, чітко передбачено, що в разі виявлення втручання в роботу засобу обліку, представник оператора системи розподілу повинен скласти відповідний акт про порушення. При складанні відповідного акту про порушення проводиться нарахування у відповідності до методики, яка передбачена у правилах роздрібного ринку. Ці штрафи коливаються в залежності від порушення, дати фіксації порушення, дати останнього контрольного зйому і всього остального. Суми такі різні, суттєві, в залежності від виду. Якщо це магніт, якщо це накид, самовільне якесь підключення, там штрафи можуть сягати там десятків тисяч гривень. Розкажіть, будь ласка, ще про те, що обленерго постійно наголошує на необхідності передавати показники лічильника. Для чого це робиться і чи є це взагалі обов'язковим моментом? Закарпаття обленерго, ми є оператором системи мережі. Ми, як оператор системи мережі, маємо здійснювати раз на 6 місяців контрольний огляд приладу обліку. Але сам споживач побутовий, це його є обов'язком щомісяця передавати показники. Для побутових споживачів вони мають період 2 дні до початку, до 1 числа, і 3 дні після 1 числа передавати покази лічильників. І ці покази будуть зараховані на 1 число. Для уникнення будь-яких донарахувань споживач має передавати показники у цей період часу, щоб вони вважалися на 1 число. Тобто тоді той споживач уникає якогось донарахувань по-середньому або по-іншому. Ці всі донарахування, вони передбачені кодексом комерційного обліку. Згідно кодексу комерційного обліку, якщо нема показника на 1 число, споживач його не передав, тоді ми по-середньому нараховуємо і вираховуємо обсяг на 1 число. Тому закликаю всіх споживачів максимально передавати засобами. У нас є купа всяких інтернет-ресурсів, телефонів, які Viber, чат-боти, IVR-меню. Тобто споживач може різними способами передати нам показники. Як можуть передавати, ви поговорили вже про такі сучасні методи, чат-боти і так далі, старше, до прикладу, покоління, яке з усіма цими технологіями не знайоме? Для старших поколінь у нас є у наших районах електричних мереж є спеціальні там скриньки, де вони можуть там передати показники, тобто на самому місці. В принципі, у нас є контролерський штат, який хоч ходить і знімає покази, але споживач, він телефонними дзвінками, просто банально передзвонив. Дзвонивши на номер телефону, ти просто можеш передати показник. Тобі не обов'язково мати інтернет, передавати через Viber, Telegram, Facebook і інші. Тобто є простий спосіб, це просто на телефон подзвонити. Якщо кол-центр завантажений багато, бо 1 числа дуже багато людей передає, всі хочуть на кол-центр, там є інші способи, які так само дуже просто. Якщо ти хочеш просто передати показник, ти можеш подзвонити на IVR-меню, на спеціальний номер і задиктувати свої показники. А саме краще – це зареєструватися в особистому кабінеті і в цьому кабінеті самому передавати показники. Бачиш свій обсяг, який ти спожив, бачиш всі донарахування, все-все-все.
це. Тобто ти зареєструвався в особистому кабінеті, і ти будеш бачити всю історію про своє споживання. Угу. А якщо ще повернутися до теми контролю, саме про контролерів, чи зобов'язані ми їх пускати до себе, до прикладу, там я як споживач на подвір'я або будинок і так далі? Ви споживач зобов'язаний допустити працівника оператора системи розподілу до засобу обліку ми як ОСР, наш працівник має показати свої посвідчення, і вже споживач має забезпечити доступ до приладу обліку для фактичного зняття показів лічильника, для проведення технічної перевірки, контрольного зйому. Він, це його обов'язок як споживача, а наш обов'язок – прийти і перевірити цей вузол обліку. І на це є там відповідні терміни, ми це зобов'язані робити, це наша робота, а обов'язки споживача, згідно договору та згідно правил, він зобов'язаний забезпечити доступ до цього вузла обліку. Чи можливо споживання електроенергії без лічильника, без встановлення? Споживання електричної енергії без вузла обліку забороняється, крім там певних випадків, які ж для споживачів якихось сезонного характеру, там на місяць і на 2 місяці максимум. То це можливо, всякі атракціони приїжджають, там різні такі, тобто це можливо там на 1 місяць або на 2 місяці, згідно правил роздрібного ринку, це безоблікове споживання, але там чітко передбачено, яка це потужність, яка категорія споживачів. Якщо тут споживачі виникають якісь питання стосовно тих самих якихось сервісів, інші якісь, чи можете ви їм допомогти, куди взагалі звертатися? Дивіться, споживачі можуть звертатися, це кол-центр, це першочерговий, якщо на ньому туди не можна додзвонитися, це перші числа місяця, або тоді можна подзвонити інформаційно-консультаційний центр. Можна підійти, якщо вже такі питання дуже глобального характеру, є райони електричних мереж, у кожному районі вони є, центр обслуговування клієнтів, ви можете споживач, можете прийти в той центр обслуговування клієнтів і вирішити практично всі питання, які його турбують. Тобто, якщо це робота лічильників, передача показників і все остальне, якщо споживач не може дозвонитися або ще якісь є питання, він може прийти у відповідний район електричних мереж і вирішити ті всі питання. І ще запитання у мене до вас наостанок, у зв'язку з адмінреформою. Чи змінилося щось для бюджетних організацій? Так, у зв'язку з реорганізацією адміністративної реформи, яка відбулася в Україні, багато бюджетних організацій, вони з 1 січня 2021 року, вони перейшли на постачання до постачальника останньої надії. Це такий гарантований постачальник. І споживачі, в тому числі дуже багато бюджетних організацій, вони були на цьому постачанні, в цього постачальника період 90 днів. Протягом цих 90 днів ці бюджетні організації мали провести всі передбачені законом тендерні процедури закупівлі електричної енергії. І тепер той період пройшов, бюджетні організації зробили ці всі процедури, але в них залишилися якісь є боргові зобов'язання перед цим постачальником останньої надії. При цьому, згідно правил і законів, в разі, якщо вони не врегулювали ці всі питання з постачальником останньої надії, а вже уклали договір з діючим постачальником, з новим по тендерних, в разі якихось змін, і вони знову підуть до постачальника останньої надії, тоді постачальник останньої надії буде ініціювати відключення цих бюджетних установ за рахунок тих боргів, які в них залишилися і є неврегульованими. Тобто всім бюджетним організаціям, які є, прохання до них врегулювати ті всі свої зобов'язання, які в них є з постачальником останньої надії, і проводити як на слідуючий рік, так поточному році, хто ще не провів, провести ті всі процедури тендерних закупівель на постачання електричної енергії. Тому що в разі, якщо в них нема постачальника, тобто вони мають мати постачальника, який здійснює їм постачання електричної енергії. Тобто всі бюджетні організації мають провести тендерні процедури і обрати собі постачальника, щоб уникнути якихось недорозумінь в майбутньому з відключення електроустановок і всього іншого. Дякую вам, що завітали до нашої програми. Нашим глядачам нагадаю, у нас в гостях сьогодні був Іван Плеска, комерційний директор ПрАТ «Закарпаття Обленерго». В ефірі була програма «Громадський контроль». До зустрічі, бувайте!